8 людей стали жертвами нової стрілянини у Сполучених Штатах. 6 загинули на місці, ще 2 від поранень у лікарні. 1 постраждалий досі у шпиталі. Стрілянину влаштували одразу у 3 спа-салонах Атланти. 2 з них розташовані через дорогу, 1 від одного, 3 у передмісті. Слідчі вважають, що напад скоїла одна людина. Підозрюваного вже заарештували, його допитують, щоб з'ясувати мотив. Це дуже незвичайна ситуація. Торік у нас було лише одне вбивство, а тут одразу 3 в один день. Це шокує. Ми серйозно поставилися до цього і зробимо все можливе, щоб наша громада була у безпеці.